Намалювати зимову картину, новорічну листівку – це саме те заняття, яке об'єднує рідних людей. І в святкові дні трошки знайти можна часу для того, щоб намалювати разом щось особливе. Намалювати диво, намалювати казку. До нашої студії ми запросили художницю – це Анна Бересток, яка знає, як створити настрій. Анечка, дякуємо, що прийшли. І ми сьогодні будемо малювати новорічну різдвяну картину. Можливо, подаруємо комусь з наших рідних. Ось так. Буде вона виглядати. Обов'язково намалюємо кульки, ялиночку і знімемо стрес, знімемо напруження і трохи помалюємо. Мистецтво взагалі це, мабуть, саме той напрямок, який допомагає людям через відчуття, через емоції зробити щось таке от гарне, особливе, та просто з фарбою попрацювати. І вже буде легше. Так, і створити такий гарний святковий настрій. Чому ви обрали саме таку роботу і чому саме така робота буде надихати людей зараз на свята, на Новий рік, на щось таке добре, позитивне і гарне? Я хочу, щоб ми намалювали таку новорічну роботу патріотично, тому що Новий рік – це час загадувати бажання, і для нас головне бажання – це, щоб скоріше була перемога. Так, і жовто-блакитні кульки якраз будуть свідчити саме про це. Ань, ви все приготували вже, є фарби, є кульки, є пензлики, тобто є все, що нам потрібно. Давайте будемо починати. Давайте, вже. Які матеріали нам необхідні? Нам необхіден ось такий кольоровий папір, будемо робити фон. Ви зробили в двох екземплярах, Аня, у мене є і у вас є, фіолетового кольору, так? Це так. Основа буде. І будемо його ускладнювати. Будемо робити фон більш складним і візуально, щоб він виглядав більш простір, щоб відчувався і більш глибоко виглядав. Нам потрібен ось така паличка з поролоном. Угу. У мене новенька навіть, я беру водичка. Якщо у вас є такий поролончик, то це добре. Якщо немає, то це можна зробити пензликом. Так, або звичайну кухонну губку взяти і теж можна нею так зробити. Угу. Набираємо фарбу. Набираємо які фарбу. Фарби ми використовуємо? Світло-фіолетовий і потім трішечки до нього будемо домішувати білу. Я покажу зараз, якими можуть бути фарбами. От Аня вже все це підготувала. Тут є жовто-блакитні для того, щоб зробити кульки. Зелені, щоб це гілочка була або ялинка нам треба. Так, дерево ми коричневим малюємо. І білий з фіолетовим – це для об'єму, для того, щоб ми зробили наповненою нашу картину. Блискітки – це обов'язково, тому що як же свята та без блискіток. Так. Ось, тобто такий набір фарб у нас може бути, але все ж залежить від вашої фантазії. Може бути як завгодно. Ну, хто як так, хоче. Подивимося, що вийде. Так, Анечка, ми що беремо? Беремо зараз фіолетовий фарб. Так, і тепер ось так притискаємо. Угу. Це просто для основи, для фону, так? Так, щоб зробити його більш глибоким таким, цікавішим. І різні ж картини сьогодні у нас вийдуть. Ань, у вас буде така, в мене інша. Це так завжди. Всі художники малюють по-своєму, як їм подобається. Можна пити чай, можна, щоб у вас був святковий стіл навіть. І просто малювати, і насолоджуватись мистецтвом. Ань, а часто вам доводиться отак на свято, наприклад, збирати людей, збирати гостей і показувати їм щось таке, от те, що вам хочеться намалювати, і об'єднувати таким чином близьких? Я це роблю або напередодні Нового року, або зі своїми учнями. Ми малюємо теж такі новорічні роботи, щоб вже відчувався такий зимовий настрій. У нас зараз вже все готове до того, щоб настрій був, тому що у нас є матеріали, у нас є ми, і ми можемо долучити ще і інших людей, які захочуть також створити цей настрій в себе. Тобто, так. Будь ласка, фарби, я думаю, в усіх є, якщо немає, то можна купити. І тут небагато матеріалів, просто кольоровий папір, пензлик, можна просто пальцями це робити. Так, гуашеві фарби. Так. Зробили ми фон, так? Тепер трішечки ще білого домішуємо, це світло-фіолетовий. І ось можна посередині ще.
Ну, ви, Ань, знаєтесь на тому, мабуть, більше і краще, тому що ви художниця з досвідом, у вас багато вже зроблено картин, ви знаєте, як створювати об'єм. А от для тих, хто вперше взяв цей пензлик, взяв ось таку м'якеньку таку штуку, то скажіть, будь ласка, які є правила? Що можна робити, чого не можна? Ну, основні правила – це композиція, щоб оці кульки, вони були посередині або трішечки зверху були, щоб не дуже сильно низько. Я не знаю, Аню, в мене вийшло зовсім не так, як у вас. Але цікаво теж. Але можливо, нехай буде так, як вийшло, вже не будемо нічого псувати. Основа така є, так, тепер що? Тепер так, беремо тепер пензлики. Беремо пензлики. Широкі? Так, широкі і тоненькі – це вже будуть для деталей. І тепер набираємо вже темно-зелену фарбу і будемо малювати гілочки. Так, це зверху будуть гілочки у нас, так? Так. Ага, добре. Ну, знову ж таки, в кого яка ялинка? Хтось хоче сосну намалює, хтось, можливо, якісь зелені просто кущі. Але все, що ви намалюєте, це буде такою вашою цікавою фантазією. І окрім вас, ніхто не буде знати, що ж то повинно бути. Тобто вам повинно подобатись в першу чергу. Ось такі зелені будуть у нас. Бачите, ви малюєте так, тримаєте пензлик. Я зовсім інакше це роблю. І в тому то і важливість мистецтва, щоб кожен виражався по-своєму. Так, ну і це така своєрідна арт-терапія також. Кожен малює по-своєму, проявляє себе. От знаєте, коли дорослі люди малюють, вони завжди хочуть зробити щось, можливо, гарно, десь стараються, десь можуть сказати, я не вмію. Діти про це ніколи не думають. Вони просто роблять. І, мабуть, ми втрачаємо з часом оті дитячі почуття, коли хочеться намалювати усе й одразу, коли хочеться просто змішати усі фарби, коли хочеться побавитися. І от якраз, Аня, я вам дуже дякую, що сьогодні ми якраз доторкнулися до того мистецтва зробити, мистецтва, яке дає нам відчуття і можливість доторкнутися до чогось дитячого. Ось, гілочки можуть бути такими. А взагалі, мені здається, що можна і не думати, просто малювати. Як ви вважаєте? Ну, я вважаю, що це як поклик, як людині хочеться ось покласти мазок, то так і треба. Ань, ви багато вчилися, і ось у вашому житті було дуже багато різних шкіл, різних напрямків, за якими ви йшли. Ви щось вже обрали для себе, так? Є якийсь мистецький шлях, от коли ви вже бачите, що ваша робота впізнається. Що то за напрямок, на чому ви зупинилися? Мені більше подобається живопис і графіка, така друкована графіка. Так, і є зараз багато різних виставок, де ви берете участь, і ваші роботи потрапляють. Ми вже показували ваші роботи. Є у вас той такий мистецький хист, мистецьке бачення робіт, і ви ось як художниця можете себе проявити. Чи часто вам доводиться зіштовхуватися з тим, що вам не виходить? З тим, що хотілося би так, а не вийшло, наприклад? І що ви з цим робите потім? Ну, буває таке, що інколи починається робота. І, наприклад, щось не виходить. І тоді я трішечки залишаю, даю часу собі відпочити, потім знову повертаюся до неї. Тобто ви продовжуєте все одно працювати, як, щоб там ви не сказали, щоб ви не подумали, щоб вам не здалося. Все одно працювати потрібно. Я так і думала, Ань, що у справжнього художника, у нього є той поклик, але є ще і працьовитість, є ще і напрацювання такої, знаєте, волі
волі до створення чогось, тому що без цього ви не зробите роботу. І особливо це стосується тих митців, які, окрім таланту, ще хочуть і проявитися і як кращі митці, яким потрібно працювати, які хочуть побачити той мазок, який буде їх задовільняти вже повністю. Ось, це якраз, мабуть, з приводу мистецтва. Ми зараз, звичайно, не ставимо такої мети. Звичайно, ми малюємо, як нам забажається, як ми хочемо цього, тому що це більше схоже на арт-терапію. Так. Ось, це таке мистецтво, яке додає нам сили, яке додає нам можливостей і яке допоможе нам просто зараз в цей складний час зрозуміти, що ми живі, що ми здорові, слава Богу, що у нас все добре і ми можемо працювати і можемо надихати інших людей також. Ось, і вже перейшли ми до іншого кольору, це такий світло-зелений, і тепер малюємо по верху темно-зеленого ось такі маски. Ань, о, дуже гарно. Так. Мені подобається. Так, я вам дуже дякую. Я знаю, що ви просто дівчина, яка не скаже нічого поганого. через те так. Але мені теж подобається. Що тепер? Тепер будемо вже робити основні деталі – це кульки наші. Угу. Будемо в патріотичних кольорах. Ми тепер що, все це змиваємо, так? Зелений колір залишаємо у пляшечці. Так. І набираємо синій. І тепер синій. Переходимо вже так до блакитного кольору. Угу. Якщо змішалося з зеленим, нічого? Ні, треба, щоб тільки синій був, правильно? Ось. Так, треба ще пензлик. От бачите, хто як малює. Хтось набирає фарби так, щоб аж з пензлика злітала вона, а комусь достатньо трошки. Все залежить від вашого настрою, бажання, від того, чи хочете ви зробити такий великий об'єм. Так, кулька може бути такою рівненькою, великою, круглою. Так. Можна їх трішечки по-різному, можна одну великою, а іншу трішки поменше. І на різних відстанях можна ще намалювати. Одну зверху, іншу трішечки понижче. Так. Головне, щоб ця кулька була такою, як вам подобається. Щоб це був той колір, який вам подобається. Щоб ви побачили, що там можна зробити невеличкий об'єм цієї кульки. Так, щоб був об'єм і щоб це був відчувався матеріал, трішечки додамо ось таких бліків. Угу. Ми показуємо скляну кулю. Так. А от якщо ви, наприклад, хочете намалювати пластикову кулю, як вона може відрізнятися від скляної? Ну, якщо поверхня глянцева, тоді буде дуже багато рефлексів, тобто оточення відображатися на поверхні. А якщо матова, то рефлексів буде менше. Може бути блискучою і пластикова куля. Як зробити фактуру? Як відрізнити потім скло, наприклад, від пластику? Скло – це як полупрозорий такий матеріал, тому може фон трішечки просвітлюватися. Ну, а якщо більше? Вона не прозора, а просто скляна? Ань, от знаєте, я часто дивлюся і дивуюся тим художникам, які вміють передавати фактуру матеріалу, коли ти дивишся, ну це скло. От в тебе немає сумнівів, ти точно знаєш, що це скло. Але як він це зробив, ніхто не знає. Там, мабуть, є якісь секрети, які просто на внутрішньому рівні передаються художникам. Ну, треба так матеріальність передавати. Ну, це за допомогою рефлексів, бліків. Так, Анечка, ми з вами, дивіться, за 15 хвилин ми з вами можемо намалювати кульку. І я ось ще хотіла звернутися до тих глядачів, які разом з нами малюють, а можливо не малюють, просто дивляться і думають, ну часу все одно немає, для чого оце все? Треба. Чому треба? Тому що ви отримаєте не просто ось таку роботу, не просто таку листівку, ви отримаєте задоволення. І це не просто слова. Я знаю точно, що ті люди, які доторкнулися до мистецтва,
у їхньому житті сталися великі зміни. Тобто це ті люди, які відпускають ситуації, це ті люди, які знають, що за допомогою чогось прекрасного вирішується питання просто самі по собі. І це працює, це справді працює. Ань, ну я не знаю, я з свого боку кажу, ви як художниця можете або підтвердити, або заперечити. Я повністю з вами згодна. Головне, щоб процес сам подобався. Так. І це і настрій піднімає. Угу. Якийсь час, ось дивіться, ми тут зараз в студії це робимо, ще навіть 15 хвилин не пройшло, не завершилося, а ми вже маємо такий чудовий настрій. І добре, що ми це зробили. Ми створили таку кульку, не одну, дві, і наша листівочка може засяяти різними фарбами. Ань, ну, мене отак поки гарно, що. Гарно. Так? Нам же треба зробити ще вушко до так. цієї кульки. Такими можливо, маленькими мазочками можна. Можна маленькими, можна так. більшими. Ось, в кого як виходить, хто як це може робити. І це справді така робота, яка, можливо, на виставку і не піде, а просто принесе вам настрій, і це дуже добре. У мене трохи тут, бачите, коли з'являється таке вже натхнення, коли ти починаєш працювати, коли тобі вже хочеться зробити щось таке особливе, то ти можеш десь помилитися, але нічого, ти можеш замалювати потім цю роботу, і в тебе теж все вийде, і все буде гарно. Так, робимо ще верхню частинку, верхній шар нашої кульки. Ось так. У Ані вже все вийшло, мабуть, так? Вже все готово. Так, Анечка? Можна ще трішечки додати рефлексиків, бо вони один біля одного, тому впливають. Можна, білий, наприклад, білий. Жовті додати на блакитний і блакитний на жовту кульку. Я тільки що так і зробила, а потім замалювала, подумала, що це помилка. У мистецтві помилок, мабуть, бути не може. Ну, можливо, може. Але все одно, Аня, ми з вами можемо зробити зараз останні штрихи, показати, що ось що ми робили, додаємо об'єму швиденько маленькими пензликами. І так, щоб ця робота була закінчена, що нам треба ще зробити, Анечка? Що, чим ми можемо її завершити? Ми ще трішечки прикрасимо фон. Угу. Будемо робити це пальчиками. Угу. Це теж як така арт-терапія. О, як добре, супер. А ниточки у вас не видно. А в мене зовсім їх немає. Я поки що їх не малювала, але треба, щоб вони були. Я правильно? Зараз буду вже малювати. Ниточки так. зверху домальовуємо, так? Це такі так. тоненькі. Беремо тоненький пензличок. Угу. І ми ним теж зможемо домалювати. Ниточка біла у вас, так? Так. Угу. Так, добре, Аня, а я теж домальовую свою ниточку. Звичайно, що працювати ще над цією роботою і працювати, як то кажуть, можна домальовувати, як вам захочеться, але головне, що ми зробили основу і що у нас вийшла така от арт-терапія. Пальцями що ми робимо тепер? Так, і тепер жовту фарбу набираємо пальчиком і притискаємо. Доповнюємо фон знизу, щоб простір був не пустий. Так. І тепер трішечку з боків вийде. Ще додаємо. Додаємо об'єму, так? Тільки жовтою можемо? Чи... І блакитною, і білою можна використовувати. Пофантазувати так. можна. Ось. Так, як вам це буде подобатись і як ви це хотіли би зробити. Це буде як об'єм, який буде стосуватися повністю усієї роботи. Тим більше, що Аня ж приготувала нам яскравий об'єм. І це з тими гарними блискітками, які у нас є. Ось так, останні штрихи цієї картини того року, який повинні ми з вами прикрасити обов'язково для себе особисто, для наших рідних, подарувати. Звичайно, з собою треба мати серветочки. Аня, у вас чудово вийшла робота, клас, мені подобаються оті кульки, дуже схожі на ці. Ну, от, не відступали ви від тієї ідеї, в мене, звичайно, вийшла трошки вона інакшою, але тим, мабуть, і цікаво, що кожен з нас має по-своєму так свою робить. Фантазію і своє бачення мистецтва. Отож, я дуже хотіла би, щоб до нас приєдналися наші глядачі, теж намалювали таку роботу, щоб трошечки з'явилося у вас більше натхнення, щоб справді в цьому році було всього кращого більше, ніж у минулому році. І кожному хочеться побажати здоров'я, витримки, терпіння.
Це якраз те, що нам допоможе вистояти. Анна Бересток, художниця, сьогодні була в нашій студії, і ми малювали ось таку чудову роботу. Зустрінемося за декілька хвилин.